вибори в Україні проходять мирно і без масштабних правопорушень. Такі перші спостереження висловила моніторингова місія ОБСЄ. На парламентські перегони вони надіслали понад 9 сотень спостерігачів. Організації вже заявили, вибори буде визнано навіть попри відсутність голосування у деяких областях України. При цьому зазначили, що бачать добре організовані виборчі дільниці, на які приходить велика кількість мирно налаштованих людей. Серед проблем нинішньої кампанії називають велику кількість вимушених переселенців, а також питання безпеки виборців. Зазвичай питання безпеки не є основним у наших спостереженнях. Втім, на виборах в Україні саме цьому ми присвячуємо найбільше уваги. Як зазначав прем'єр-міністр напередодні, головна засторога, аби вибори не були зірвані.